Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю в студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Віктор Кінаш. І ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви можете щодня слухати на радіохвилі 92 FM Миколаєві та 105.9 у місті Первомайську, також на сайті UA Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». А згодом нашу програму можна буде переглянути запис цієї програми на сайті за посиланням МК «Суспільне медіа». Сьогодні в програмі «Радіо День» ми говоримо про Миколаївський обласний госпіталь для ветеранів війни з тими проблемами і питаннями, якими є наразі. До нас звернувся голова Миколаївської міської асоціації ветеранів Афганістану та АТО Віктор Чулков і розповів про найбільш нагальні проблеми, які треба вирішувати, на його думку, в першу чергу. Що саме, я пропоную послухати коментар Віктора Чулкова. У шпиталі зараз немає ніякого фінансування, зарплату виплачувати людям, персоналу нема. Питання грошей теж нема, на медикаменти грошей нема. Ми зверталися за допомогою в облздрав, в облдержадміністрацію, до замгубернатора по медицині Крайклі, до його начальника облздрав відділу за допомогою, але нічого відповідь не отримали конкретно, одні обіцянки, як кажуть, а ось нині там. А госпіталь знаходиться на балансі облсовєта. Ніякої допомоги з облсовєта не було, ні фінансів, ніякої підтримки. На сьогоднішній день в госпіталі скорочення, і скорочення тих людей, які жили, віддали цьому учрежденню. Заклад закривати ніяк неможливо, тому що в країні йде війна, ветерані, інваліди кожен день збільшуються, а вони хочуть закрити такий заклад, де ветерани, інваліди мають право на безкоштовне лікування. Зараз вони кажуть, що йде оптимізація медицини. З помощью цієї оптимізації, коли був начальник Поточняк, забрали лабораторію крові. Хоча туди було закуплено обладнання за допомогою канадських спонсорів через нашу асоціацію ветеранів Афганістану та АТО. Потім ми писали письма на облздраводіл, на обладміністрацію, в Київ, на МОЗ, але відповіді ніякої не отримали. І в письмову зверталися, і в усній формі зверталися, але ніякої відповіді не було. І тому зараз, як кажуть, терпінню приходить кінець. Якщо вони не заберуть свої грязні лапи від госпіталя, то всі ветерани Миколаївщини зберуться і підуть по кабінетам. Не так, як раніше ми ходили по 2-3 чоловіка делегацію, а збереться багато народу, і ми будемо відстаювати свої права і права госпіталя. От такою бачить ситуацію Віктор Чулков, а сьогодні у програмі «Радіо День» ми будемо намагатися з'ясувати, госпіталь ветеранів війни можна зберегти та оптимізувати, чи йому залишається тільки збанкрутувати. Ці питання будемо з'ясовувати разом із нашими гостями студії. Це Олена Кузьміна, виконувачка обов'язків начальника госпіталя ветеранів війни, і Нікіта Пліханов, який є представником опікунської ради госпіталю. Є коментарі в нас і Олександра Ратлі, це заступник Миколаївського голови Миколаївської обласної державної адміністрації, і є представників із Національної служби здоров'я України з Києва. А разом з ними загалом ми дізнаємося, як працює госпіталь наразі, які проблеми є найбільш актуальними, якими можуть бути конструктивні рішення цих всіх проблем, і чому заклад повинен працювати, тобто необхідність і важливість саме цього медичного закладу. Перше питання, пані Олено, до вас. Скажіть, будь ласка, загалом, якою є ситуація госпіталю на сьогодні? І, так як ми сказали, якими є найбільш гострі проблеми з вашого боку? Здравствуйте. Я недавно очолю госпіталь і могу сказати, що з 1 апреля ми пішли по новій системі фінансування. Всем известно, что с 1 апреля началась новая волна реформирования для вторичной и третичной медицинской помощи. И поэтому мы оказались в очень сложных финансовой ситуации. Объясню почему.
На состояние 1 апреля нам удалось заключить с НСЗУ три договора по трем пакетам. Это амбулаторная служба, стационарная служба и хирургическая служба. Значит, у нас финансирование по тем деньгам, получается, которые к нам поступили, составляет недофинансирование составляет более 50%. Потому что раньше мы получали деньги в виде субвенции с областного бюджета, да, а сейчас мы получаем деньги только от НСЗУ. И по расчетам НСЗУ, не знаю, на каких руководствовались они расчетах, но мы получили всего 1,5 миллиона по трем пакетам. Поэтому мы оказались в такой ситуации сейчас, что у нас, в принципе, не хватает даже фонда заработной платы. То есть задолженность на сегодняшний день по зарплате составляет около 800 тысяч в месяц. Также хочу сказать, что в данный момент ситуация осложняется еще и тем, что мы работали до 1 апреля по действующей постанове КМУ номер 34. Постанова от 17 січня 2016 года про збільшення норм грошових витрат на харчування та медикаменти в закладах охорони здоров'я для ветеранів війни. Так вот там по этой постанове принято, что на харчування для льготного контингента идет 55 гривен на человека в день, а на медикаменты 65. То есть 120 гривен в день льготник должен получить этих денег на медикаменты и харчування. И постанова наразі є дійсною? Она действует, эта постанова, но почему-то с 1 апреля мы по этой постанове денег не получаем, и на сегодняшний день у нас возникла проблема с питанием и медикаментами. Мы сейчас, конечно, выходим из ситуации, мы подключаем наших благодетелей, а в принципе благодетели – это ребята, те которые у нас лечатся, да, громадские организации, и наши ребята-афганцы, участники АТО, ребята так, молодые. Так получается, что они вкладывают гроши для того, чтобы самих себя лікувати? Они сейчас не вкладывают гроши, но мы просто просим помощи. Кто-то из них фермер, кто-то живет в селе, кто-то имеет какие-то возможности. И вот на протяжении последней недели мы получаем благодейную допомогу в виде продуктов питания. У нас на 1 июля была небольшая экономия своих продуктов питания и медикаментов за счет того, что вы знаете, что был карантин, и больных в госпитале было не так много. Але ж це не вихід із ситуації, тому що так економити один місяць, що мати на проживання інший, звичайно, розумію. Нікіта, ви як представник опікунської ради, я розумію, що брали справу в свої руки і шукали рішень. З чого починали? Які можуть бути ті перші кроки, щоб покращити ситуацію? Ну, первое, то есть то, что ну, нужно понять, почему возникла проблема, собственно говоря. То есть, как по мне, госпиталь еще в 2019 году пытались различными способами привести к тому, чтобы его закрыть. То есть сначала забрали у госпиталя лабораторию, тогда тоже был общественный резонанс. Мы с афганцами и участниками боевых действий отстаивали хотя бы то оборудование, которое было куплено канадскими спонсорами, чтобы оно осталось хотя бы находиться физически в госпитале, чтобы оно никуда не передалось на баланс. Но саму лабораторию закрыли. То есть она на сегодняшний день не функционирует, там заключен договор с областной больницей. Второй момент – это была попытка передать госпиталь в баланс Києво-Могилянской академии для того, чтобы сделать, по сути, на базе госпиталя учебный центр. Мы також про це в ефірі говорили. Да, мы про это говорили тоже и понимали, что, по сути, наши ветераны остались без качественного лечения, а количество работников, которое было бы в госпитале, оно было сокращено, и, по сути, мы бы занимались тем, что обучали там индусских студентов на своих ветеранах, что, мне кажется, вообще, в принципе, недопустимо. Поэтому этот вопрос мы смогли тоже отстоять. Но при этом к конце года, по сути, возникла проблема с, ну, с действующим предыдущим главврачом, который, как по мне, выполнял свои обязанности максимально некачественно, почему его и пытались уволить, и этот процесс затянулся на полгода.
В результате мы получили, что количество пакетов, как сказала Елена, было заключено минимальное, хотя по факту можно было сделать небольшие капиталовложения и увеличить это количество пакетов там, до 6, и тем самым обеспечить финансирование в 2020 году на более допустимый уровень. Вот. То есть саботировалась работа на уровне руководителя. Кто ему ставит такие задачи, непонятно, но возникает вопрос к профильным чиновникам с облздрава, к профильному заму, по сути, администрации, да. Как они допустили этот момент, почему не проконтролировали и почему, по сути, человек не понес никакого наказания за свои действия? Потому Ми поцікавилися, я перебиваю, пробачте, Нікіта. Ми поспілкувалися до ефіру із заступником голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олександром Трайтлі. Поцікавилися, що він знає про цю ситуацію і як наразі її можна змінити. Пропоную послухати пана Олександра. Є дві позиції. Перша, ми стурбовані тим, що відбувається з госпіталем, але в нас, на жаль, не тільки з госпіталем, є інші заклади, які мають проблемні моменти. Але хочу зазначити, що з 1 квітня всі наші заклади, раніше вони стали комунальними некомерційними підприємствами, з 1 квітня перейшли на фінансування з НСЗУ і мали відпрацювати відповідні пакети. На жаль, ряд закладів, в тому числі і наш госпіталь, не відпрацював ті пакети, які мав, щоб забезпечити нормальне своє фінансування. Там буде розбиратися вже, хто це не зробив. Зараз питання в тому, як допомогти. Є бажання допомогти, але, на жаль, зараз якби таких ресурсів фінансових немає, тому що маємо надходження до обласного бюджету. Будуть вишукані резерви, будемо допомагати, але зазначаю ще раз, що проблема не тільки по цьому госпіталю. По-друге, міністр обіцяв охорони здоров'я, пан Степанов, що будуть розглядатися якісь можливості для того, щоб довести ці заклади до рівня 2019 року, їх фінансування за рахунок коштів субвенції з державного бюджету. Але поки наразі немає інформації, коли ж це буде зроблено. Тому ми шукаємо і в нас ресурси, думаємо, як нам допоможе держава в цьому питанні. Тому що це наша спільна відповідальність. Реформи запущені, і ми їх маємо виконувати. Планую ще на наступному тижні з начальником управління охорони здоров'я зустрітися з ветеранами, виїхати на госпіталь, подивитися, яка там ситуація, поговорити з ним. Зараз ми призначили нового виконуючого обов'язки, поговорити з ним, які він заходи вживає. Будемо спілкуватися з ним окремо, саме по їхньому. Ось такою була відповідь заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації. З вами найближчим часом будуть зустрічатися, але щодо управління охорони здоров'я, ми також хотіли отримати якийсь коментар. Поспілкувалися, сказали, що пан Георгів на лікарняному і немає такої можливості отримати коментар. Нікіта, я знаю, що ви сьогодні були в управлінні охорони здоров'я. Чи отримали відповідь, яку б хотіли, або що вам сказали з цього питання? Получил ли ответ то, что мы хотели? Нет, это сложный момент и сложный вопрос. Скажу так, сегодня вроде как мы услышали конструктивную позицию и нам пообещали, что будут максимально способствовать новому главному врачу по вопросам возврата и аккредитации лаборатории, по вопросу выхождения на комиссии депутатские с запросами на целевые различные программы для того, чтобы госпиталь все-таки найти и там сделать какие-то текущие ремонты, закупку оборудования и так далее. Но возникает вопрос, то, что Тральтер сегодня озвучил, мы с этими вопросами к нему обращались, там, наверное, 2 недели или 3 недели назад. То есть мы смогли встретиться с главой областной администрации, но не смогли встретиться с профильным замом. Он, к сожалению, не нашел время. И те вопросы, которые он озвучил, это те вопросы, с которыми к нему обращался непосредственно главный врач. И вот у меня есть проблема, я вступила в должность, и я не знаю, как мне поступить. Помогите, пожалуйста. А ей эти письма возвращают, грубо говоря, из запроса обратно. То есть это не вопрос, как они будут помогать. А получается, они просто проблему взяли и повторили. То есть они не дали механизм решения, не подсказали и так далее. То есть я понимаю на сегодняшний момент, для того, чтобы как-то помочь госпиталю со стороны облсовета, как органа, который является по статуту их главным распорядителем, то есть должны пройти запросы от управления облздрава, дальше на депутатских комиссиях этот вопрос должен проработаться, и далее типа, депутаты должны передать это на сессию, где депутаты проголосуют, перераспределить какую-то часть средств, не перераспределить, выделить, не выделить. До сегодняшнего момента это не прорабатывалось на депутатских, мы разговаривали там с депутатами отдельными, с депутатским корпусом, они говорили, что мы не против голосовать, но к нам никто не обращался. То есть тут вот вопрос возникает, то есть как это так происходит? Это неправильная постановка, что
Ніхто общественные организации, да, там небезразличные люди, ветераны, ходят по чиновникам и говорят, вот, есть проблема с госпиталем. Можливо, что это не в письмовой форме? Насколько я знаю, это приходило в письмовой форме, но, к сожалению, нормальных ответов получено не было. Вот, ветераны общественной организации пытаются, так как и сказала Елена, то есть найти какие-то, ну, вот есть проблема на данный момент, то есть попытаться там ее закрыть, там, найти там продукты питания и так далее и тому подобное. Вопрос, что чиновники делают, кого мы ждем, что мы ждем. То есть время идет. Вопрос фінансування не рішається. Людям скоро зарплату не за що будуть получати. І знову про гроші. Нагадаю нашим радіослухачам, що в програмі «Радіо День» говоримо про проблеми Миколаївського обласного госпіталю для ветеранів війни. І сказала нам Олександр Олександрович, сказав, що були пропущені терміни договорів із Національною службою здоров'я України. Ви назвали, що вам надали 1,5 мільйона гривень. Я зателефонувала до представництва Національної служби здоров'я України в Києві і поспілкувалася з Христиною Петрик, яка нам розповіла, що і скільки було надано Миколаївському госпіталю. Пропоную послухати Христину Петрик, представницю прес-служби НСЗУ. Миколаївський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни підписав з Національною службою здоров'я України договір на надання допомоги, медичної допомоги пацієнтам за програмою медичних гарантій. Він підписав його на 3 групи послуг. Це амбулаторна допомога, хірургічні операції і стаціонарна допомога без хірургічних операцій. Загальна сума договору для цього медзакладу на 9 місяців 2020 року – понад 14 мільйонів гривень. З 1 квітня, від початку дії програми медичних гарантій, госпіталь уже отримав за договором із Національною службою здоров'я України понад 4,5 мільйони гривень. Не планують відкривати додаткові оголошення за програмою медичних гарантій у цьому році. Це інформація станом на зараз. Єдине, що, як ми знаємо, є зміни, внесені у постанову Кабміну номер 65, яка, власне, регламентує механізм роботи програми медичних гарантій. І згідно із цими змінами, ми ще плануємо укладати договори на перехідне фінансування. Але наразі ці документи є на затвердженні у МОЗі. Більшість договорів Національна служба здоров'я уклала до початку дії програми медичних гарантій у повному обсязі, тобто до 1 квітня цього року. Повім, як визначали суму договору. Для цього брали історичні дані. Це кількість пацієнтів, яким заклад надав медичну допомогу у 18-му і також у 19-му роках. І зважаючи на ту кількість пацієнтів, розраховували суму договору у 2020 році. Ці статистичні дані дозволяють оцінити потужність закладу і його інтенсивність, орієнтовну інтенсивність роботи у цьому році. От так прокоментувала Христина Петрик. Пані Олено, що скажете ви з приводу цього коментаря? Взяли 18-19 рік, я так розумію, що невелика кількість була, так? І середнє виведено, арифметичне, так? Яке зараз вивело дуже великий брак коштів, я так розумію? Да, да. Значить, на сьогоднішній день, да, ситуація така, що, в принципі, у нас дуже багато перспективних планів. Мы знаем, как оптимизировать наше учреждение. У нас очень мощный кадровый потенциал. У нас очень мощная психологическая служба. И я считаю, что здесь не учтена специфика медицинского учреждения. Ведь льготный контингент – это контингент особенный. И у нас особенные условия работы с ними. У нас особенный коллектив, потому что умеет работать с ними. Потому что у нас, понимаете, разные возрастные группы. Сейчас-то молодые ребята приходят, участники АТО. Количество их из года в год растет. Это очень пожилые люди, где даже клинические протоколы не всегда мы можем применить. Там нужно действовать с особой осторожностью и с особым подходом. И я считаю, что вот здесь специфика наших учреждений абсолютно не учтена. Я думаю, что должен быть какой-то, был бы разработан специальный пакет, со специальными какими-то условиями, расчетами для лечения вот этого льготного контингента пожилых людей, участников АТО. И я уже знаю, что вы навіть разрубили маленькую такую у стратегию. Нас, да, у нас есть стратегический перспективный план. Мы планируем открыть очень современное реабилитационное отделение, заключить 2 пакета с НСЗУ. Мы планируем заключить пакеты
по приоритетным услугам. И это все вместе позволит нам усилить наше финансирование, скажем, да. Но проблема в чем? Для того, чтобы все это сделать, конечно, нам нужны деньги на оборудование, потому что по нашим расчетам, то, что мы просчитали и составили план, на реабилитационное оборудование нам надо денег порядка 1 350 000, и на видеоэндоскопическую стойку, что нам позволит заключить 2 пакета приоритетных услуг, нам нужно, конечно, 1 350 000. Это я не говорю о недостатке фонда заработной платы, потому что там сумма до конца года составляет 6,5 миллионов. І, звичайно, про закриття, оскільки недостача велика для фінансування. Фінансування недостатнє для функціонування цього закладу. Про закриття немає мови, тому що цим людям потрібне лікування. І якщо хтось скаже, що можна отримувати лікування в інших медичних закладах, я це питання задала Віктору Чулкову до програми, коли ми питали, чи можна в інших закладах лікуватися, якщо тут така катастрофічна, будемо казати, ситуація. Ось на що, що на це відповів Віктор Чулков. Пропоную послухати. Я не знаю, як вони можуть лікуватися в інших медичних закладах. Я спілкувався з багатьма ветеранами, які зверталися в інші заклади, але ніякої допомоги безкоштовної там не було. За все вони платили, за уколи, за крапельниці, за медикаменти. Аж питається єдине місце, де наші ветерани можуть отримати безкоштовну і кваліфіковану медицинську допомогу. І зараз кажуть, що це не рентабельно госпіталь. Він повинен бути на самофінансуванні, заробляти собі гроші. Але як він може заробляти гроші на людях, які там обслуговуються? Це ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани Афганістану, ветерани ОТО, чорнобильці. В законі прописано, що ці категорії людей мають право на безкоштовне лікування. На кому вони будуть заробляти гроші? На ветеранах. І це питання я зразу відадресувала представниці Національної служби здоров'я України. Дають певний відсоток, на інші ви повинні заробити. Так? Я питаю пані Христину, скажіть, будь ласка, як можна заробити? Люди з інвалідністю, ветерани, в них є багато всяких хвороб, не кожен буде, як він буде заробляти? На що нам Христина Петрик ось що відповіла, представниця Національної служби здоров'я України. Заклади, які увійшли у реформу і працюють за програмою медичних гарантій, змінили свій юридичний статус на комунальне некомерційне підприємство. Це означає, що вони стали самостійними суб'єктами господарювання. І це дає їм можливість встановлювати і затверджувати тарифи на платні послуги. До переліку платних послуг може увійти те, що не покриває програма медичних гарантій, а також звернення пацієнта без направлення. Ці послуги мають бути офіційно затверджені. І якщо пацієнт звертається не маючи направлення від свого сімейного лікаря або лікаря, який його лікує, то за такі послуги заклад може встановлювати офіційну плату. Крім того, платні послуги можуть бути немедичні. Це, наприклад, покращені палати, покращене харчування. Вони надаються пацієнту лише за його бажанням, не примусово ні в якому випадку. Проте, якщо пацієнт звертається з електронним направленням або з паперовим направленням, поки що паперове направлення також діє, бо не всі медзаклади мають змогу виписати електронне, то така допомога для пацієнта має бути безоплатною, тому що надання такої допомоги покривається програмою медичних гарантій. Є перелік лікарів, до яких можна звернутися без направлення. Це фтизіатр, це нарколог, стоматолог, гінеколог. І також без направлення і без декларації надається екстрена медична допомога, коли пацієнт звертається в ургентному стані. Тоді направлення не потрібне, і також брати гроші у пацієнта заклад не має права, тому що звернення без направлення до цих спеціалістів програма медичних гарантій також працює. Тож, наскільки реальним є такий заробіток коштів? І, Нікіта, чи багато є тих людей, які можуть собі дозволити проплачувати ці ж палати, знову ж таки, якщо це ветерани війни і хочуть більш комфортних умов? Ну, я вважаю, що, безусловно, реформа медицинська, вона потрібна. Медицина на сегодня не может существовать в том виде, который есть, но я считаю, что к реформе нужно было подойти.
Это, в общем-то, оборудовать лечебные учреждения достойно, а для того, чтобы их оборудовать и сделать ремонты, понятно, нужны деньги. Наше учреждение, понимаете, выполняет определенную не только медицинскую функцию, но и социальную. И, в принципе, как бы считалось на протяжении последних 30 лет, что госпиталь ни в чем таком особом не нуждается. Приходит себе ветеран, ну, получили какие-то капельницы, полечили хронические заболевания, и на этом точка. Но, к сожалению, вот мы подошли к этой реформе, и многие другие лечебные учреждения, и больше 20 госпиталей по Украине, вот в таком неготовом виде, скажем. Поэтому проблема стоит в том, на чем мы будем зарабатывать. У нас нет ни специального оборудования для того, чтобы заключить, да, приоритетные послуги. Приоритетные послуги заключаются для обследования, скажем, больного. Потом у нас есть свои статуты в учреждении. Нам по статуту нельзя госпитализировать больше 15% гражданских лиц, то есть это не льготная категория. Поэтому, конечно, нужно переделывать эти статуты, это дело не одного дня, это новый статут пишется и утверждается областной радой. І будемо сподіватися все-таки на те, що сказав Нікіта, останні новини, ну, обіцяючі, так, не будемо казати, чи багато обіцяючі, але те, що зустріч Олександр Олександрович Трайтлі пообіцяв, так, що він приїде, подивиться, якою є ситуація, і щодо розгляду у нас в обласній раді. Ми будемо надіятися, що наші там чиновники, депутати і так далі, вони будуть чествувати і поздравляти ветеранів не тільки по праздникам, а от є реальний, допустим, момент, який касається жизни ветеранов. Это госпиталь, и они все, ну, то есть госпиталь обслуживает вот там порядка 4000 человек. Это достаточно большое количество людей, и говорить о том, что то, что сказала, что там должны быть доп-услуги и так далее, мы ж не против, мы за. Та же самая история по лаборатории. Верните, пожалуйста, лабораторию, помогите ее аккредитовать, дайте условия, и лаборатория может оказывать какие-то дополнительные услуги для населения, и тем самым там, населению будет тоже выгодно, с чем обращаться в частную лабораторию, если они могут обратиться в госпиталь и получить эту услугу дешевле, например, условно говоря. Но для этого, как минимум, нужна поддержка, в том числе со стороны облсовета, в плане выделения каких-то целевых финансовых средств на оборудование, на ремонты текущие и так далее и тому подобное. Ну и в первую очередь на данный момент, как и сказала Елена, то есть мы подошли к тому, что из-за одного руководителя мы не получили там необходимые там пакеты, не провели необходимую работу, и сейчас госпиталь находится в таком сложном положении. Так, наверное, давайте сначала будем проводить реформу, но видеть, что если мы не успеваем по каким-то срокам или возникли какие-то проблемы, то есть нет такого, что можно всех под общий шаблон загнать. Есть частный порядок, вот, например, была проблема с руководителем, из-за этого весь госпиталь, все люди, персонал госпиталя, это живые люди. Течали, да. И сейчас ничего нельзя сделать, потому что следующие пакеты можно заключить аж в конце года. То есть, а до конца года надо как-то дожить. И вот этот момент должны включаться депутаты, должны включаться чиновники и помогать этот вопрос решать. Вот давайте все-таки будем надеяться, что они нас услышат этой программой и окажут максимальное содействие, чтобы все вот эти проблемные вопросы хотя бы до конца года были закрыты, и госпиталь дальше уже мог выйти на путь, назовем так, самофинансирования, то, что они хотят, там, на путь вот этой реформы. Вот, но для этого надо помочь немножко. И, звичайно, я так розумію, що самі представники медичного закладу, ці ж лікарі, вони також готові до реструктуризації, оптимізації. Я до ефіру поспілкувалася із Любов Чигринською, яка є лікаркою, психологинею закладу. Вона також сказала про важливість, наскільки він є необхідним, тому що є особлива така специфіка роботи людей з пацієнтами. Пропоную послухати пані Любов. На сьогоднішній день в госпіталі є медико-психологічна реабілітація, достатньо активна і достатньо успішна, і одна в області, напевно, яка реально працює і має реальні відгуки, які можна почитати на нашій сторінці Facebook. На сьогоднішній день можу сказати, що в 2019 році ми провели реабілітацію 611 учасникам АТО. Вони забезпечені в нас не лише медико-психологічним обстеженням та психофармакотерапією, але і реабілітацією
консультацію, яка включає в себе не лише консультування та корекцію, але й гігієну, групові форми роботи, психологічну підтримку. В зв'язку з коронавірусом ми створили для наших пацієнтів можливість онлайн-консультування для того, щоб не було знову ж таки погіршення їхнього стану, а вони могли перебувати в ремісії. І крім цього, ми надаємо послуги для родичів хворих ПТСР, читаємо лекції. І у нас ще є заняття з нашими співробітниками по профілактиці професійного вигорання. І крім цього, дуже багато зараз звертаються і воїнів-інтернаціоналістів в нашу службу, тому що вони також мають психічні порушення, зважаючи на бойовий досвід, який вони мали. І, звичайно, на проблему в країні, тому що війна все-таки продовжується, кількість пацієнтів, вона буде зростати невпинно. Питання стосовно того, що не зрозуміло, що буде пільгами подальшими, вона також дуже негативно впливає на стан наших пацієнтів. Тому ситуація, яка в нас склалася, вона, звичайно, є надзвичайно критичною. Якщо говорити стосовно того, що планується відкриття реабілітаційного відділення, то це дуже взагалі гарна ідея, тому що пацієнти, які мають порушення нервової системи та порушення опорно-рухового апарату, вони будуть оточені такою мультидисциплінарною роботою, тому що це перш за все якість життя пацієнтів, це відновлення їхньої активної участі в повсякденному житті, це і покращення когнітивних властивостей, ну і, звичайно, відновлення різноманітних і сенсорних, і рухових функцій. Отож, такою є робота госпіталю ветеранів війни, і будемо казати перші кроки, що можна змінити до покращення роботи закладу. І наостанок, завершуючи програму «Радіо День», де ми говорили про госпіталь, зокрема, і оптимізацію, і реструктуризацію, до ефіру Віктор Чулков сказав, що є ще одна надія, хочуть представники громадської організації звернутися ще до Олександра Сінкевича, міського голови, з проханням йому посприяти в цьому питанні, допомогти, тому що майже 70%, якщо не помиляюсь, так сказав Віктор, ветеранів війни, які є місцевими, з Миколаєва. Чуть менше, да, порядка 60-50% у нас лечаться городських ветеранів. Тож можна і буде в цьому питанні також, будемо сподіватися, є надія. На цьому ми завершуємо нашу програму «Радіо День». Дякуємо за участь у програмі виконувачці обов'язків начальника госпіталя ветеранів війни Миколаївського обласного Олені Кузьміні та Нікіті Пліханову, який є представником Кримської ради госпіталю. Я ведуча Галина Самойленко та звукорежисер Віктор Кінаш. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. Хай вам щастить! Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».